З 1 липня в Україні відкрито ринок землі. Виключно для українців і виключно для фізичних осіб. Ажіотажу, певнять посадовці, немає. На сьогодні в масштабах країни укладено за 2 тисячі договорів купівлі-продажу землі. Розуміємо, що на 3,5 тисячі гектарів зареєстрованих купівлі-продажу, коли у нас понад 30 мільйонів гектарів орних земель, з них 27 мільйонів приватній власності, підтверджує той факт, що українці підходять мудро до розпорядження землями, що ніхто не спішить втрачати такий актив, який є дійсно дуже цінним. За попередніми даними, ситуація не зміниться і найближчим часом. Переважна більшість громадян продавати свою землю навіть не планує. Обговорили на зустрічі також юридичні питання земельної реформи. Продати землі, які належать громаді, неможливо. Юридично право воно чітко зафіксовано з 27 травня за громадами. Більше того, було побажання, щоб ці землі також швидко не продали, і фактично на них наразі безстроковий мораторій, тобто їх продавати, землі державної комунальної власності, продавати не можна. Можна здавати в оренду, можна вести свою діяльність, створити ДП, комунальне підприємство, точніше, на цих землях, але продавати не можна. З 24 липня в Україні набув чинності закон щодо просторового планування територій громад. Документ дозволяє громадам використовувати власні земельні ресурси з максимальною ефективністю. Тепер можна спільно шукати бачення, де мали би бути багаторічні насадження, де мали би бути громадські пасовища, де мали би бути сільськогосподарські землі, де змінено під забудову, де інші фактори. Важливо, що коли міняється, хотів би наголосити, цільове призначення на тип земель, які є дорожчими по нормативно-грошовій оцінці, йде доплата в бюджет, в місцевий бюджет громади. В Україні чимало землі обробляються, так би мовити, у тіні, без сплати відповідних податків. І це призводить не лише до нерівної конкуренції в аграрному секторі, а й до суттєвих втрат бюджету, кажуть посадовці. Зокрема, протягом року недоотримано 12 мільярдів гривень податків. В міністерстві закликають до виходу з тіні. Один зі способів для тих, хто має менше 20 гектарів землі – створити так зване сімейне фермерське господарство і отримати допомогу від держави. Спрощена система оподаткування, спрощена система звітності. І фактично буде податок 600 гривень на гектар, а не 1200. Тому ми говоримо для тих, хто дійсно сім'ї, є такі сім'ї, тут ми не заперечно, які обробляють 2-3 своїх паї, то до 20 гектарів, і з цього живуть. Будь ласка, зареєструйте ФОП сімейне фермерське господарство. Крім того, сімейне фермерське господарство держава в перший рік реєстрації виплачує 5 тисяч гривень на гектар першого стартового капіталу підтримки. Вже врегульовані всі питання із серпня. Ми заплатимо, компенсуємо всім ЄСВ, сімейним фермерським господарствам, які зареєструвалися, починаючи з 2020 року, і на майбутнє це буде діяти. То вони, реєструючи ФОП, просто платять 10%. 90% компенсує держава зразу. В той же час в земельних питаннях існують і поки що невирішені проблеми. Як то процес передачі земель і сплата податку на доходи фізичних осіб. В результаті громади недоотримують кошти. Тож у період реформ, кажуть учасники зустрічі, важливий зв'язок між профільними міністерствами та об'єднаннями. Валерій Калетан, Ігор Бахіркін, Олександр Булгаков, ТВ5.